Степан пішов на війну за нас усіх. Він захищає свою батьківщину. Він для нас герой. Він за нами всіма стояв. І так ми почали йому допомагати. Ми з'єдналися всі докупи. Жителі села Виноградне Заліщицької громади добудовують дім для свого односельчанина Степана Коцюба. В січні цього року 35-річний боєць отримав важке поранення. У його бліндаж потрапив ворожий снаряд. Після того, як односельчани почули про поранення, вирішили зробити ремонт та облаштувати хату, яку колись не встиг добудувати батько Степана. Ми починали роботу тут з нуля, заливали стяжки. Тут ще маєш укладати пінопластом, ще раз заливати і класти ламінат. Скини по щекатури, столі підбили, ще двері укладати. Тут теж буде тепла підлога, плитка тут буде. Туди буде баня, але тут ще треба заливати стяж, тут труби, каналізацію і монтаж. Що зробили, то світло провели, але буде заливатися стяжка, бо тут буде, щоб йому добре було заїжджати, на війську помитися, таку ми кабінку зробимо, що той буде мати, ну, доступно би було. Вхід до будинку і коридор також роблять широкими, аби Степан зміг заїхати в оселю на кріслі колісному, каже Іван Ільніцький. У будинку поставили грубку, щоб на випадок відсутності світла та газу хату можна було опалювати дровами. Розпалює піч Валентина Стронська. Каже, знає Степана давно. Степан був дуже хорошим хлопцем, навіть дуже хороший. Він ніколи нікому нічому не відказував, він дуже допомагав людям і був доброзичливий, добрий. Староста Зозулинського округу Надія Мандзюк розповідає, раніше Степан із мамою жили в глиняній хаті. Нову сім'я добудувати не змогла, бо в 2009 році батько Степана помер. Коли односельчани дізналися, що боєць втратив обидві ноги, зрозуміли, жити в старенькій оселі йому буде некомфортно, тому в березні почали добудовувати хату на околиці Виноградного. До робіт долучилися люди з усього Старостинського округу. Вони викопали криницю, провели до хати воду та світло і почали внутрішні роботи. Для того, щоб закупити все необхідне, відкрили волонтерський рахунок. Наразі витратили 160 тисяч гривень, каже Надія Мандзюк. Усі з селом згуртувалися, почали збирати кошти і зразу закуповувати матеріали. Потім люди вже підключилися з-за кордону, почали передавати і з інших сіл. Ми розраховуємо, що нам ще треба не менше 100 тисяч. Я так думаю, що ці роботи ми завершимо літом. Мама Степана Коцюба Василина розповідає, це друге поранення сина. Перше він отримав, коли витягував побратима з поля бою. Тоді одужав і повернувся на передову. Після другого поранення Степану ампутували обидві ноги. Зараз чоловік у госпіталі. Чекаю з радістю додому, з плачем, з усім дуже радо. А то, що люди допомагають мені. Борше він допомагав людям, що треба. Людям допомагав, нікому нічого не відказав. І тепер люди, дякуємо тим людям, низький уклін, що вони для моєї дитини так роблять, таку допомогу. Степан, ми чекаємо тебе додому. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.